14 квітня 2021 року СБУ розпочинає багатоетапні антитерористичні навчання на Харківщині. Тренування проходитимуть до кінця травня по всій території Харківської області із зосередженням особливої уваги на прикордонних районах. У навчаннях візьмуть участь підрозділи Служби безпеки України, Національної гвардії України, Національної поліції. Державної прикордонної служби України, Військової служби правопорядку, Харківської обласної прокуратури та інші члени координаційної групи антитерористичного центру, органи місцевого самоврядування поінформовано про заплановані заходи, і вони надають повне сприяння правоохоронцям. Навчання проходитимуть в умовах максимально наближених до реальних, у тому числі з використанням бойової вогнепальної зброї, військової техніки і радіотехнічних засобів.